Доброго вечора! Сьогодні середа, 22 січня, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який познайомить вас з основними подіями в місті та районі. Сьогодні у випуску. Днями голова районної державної адміністрації Валентина Сергіївна Усик дала інтерв'ю районним засобам інформації щодо перспектив розвитку соціального та економічного життя району. Сьогодні – День Соборності та Свободи України. З цієї нагоди відбулася тематична година в читальному залі районної бібліотеки. Цієї неділі християни відзначили одне з найвизначніших свят зими – Водохреще. Цього ж дня з нагоди Богоявлення віряни села Потік занурювались в освячену хрещенську воду. Про елементарні правила поводження на льоду у своєму виступі нагадує начальник Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Київській області Олег Володимирович Масло. Минулого четверга в читальному залі Миронівської районної бібліотеки відбувся літературно-музичний захід «Тарасова пісня», приурочений до 200-річчя з дня народження Кобзаря. І на закінчення – прогноз погоди на 23-26 січня. Про це більш детально далі у випуску. Днями голова районної державної адміністрації Валентина Сергіївна Усик дала інтерв'ю районним засобам інформації щодо перспектив розвитку соціального та економічного життя району. Сьогодні багато говорять про політики. Дуже багато хочуть бути політики, і медани, і все інше. Я би хотіла дуже, щоб люди і всі зрозуміли, що політика – це економія. Економіка диктує все. Сама велика політика – це економіка. Кричати можна, голосувати треба, спрямувати все, щоб був розвиток економіки. Якщо ми будемо економічно, стабільно працювати, сильно, у нас буде соціальний розвиток. Ми знайдемо кошти для того, щоб і забезпечити малозабезпечені родини, і забезпечити дітей-сиріт, і зробити відповідні інші об'єкти соціального призначення. До речі, я хочу сказати, знову ж таки, виходячи з цього, що ми будемо напрацьовувати все для того. Це інвестиційні проекти, це нарощування темпів виробництва вже в сталому підприємстві, а ми в кінці року, я зробила підсумки напрацювання на 14 рік, це все це говорить, що в нас будуть нарощувати свої потенційні виробництва, такі потужні підприємства, як Миронівка, завод поглинникових бікормів і крупи, підприємство «Легко», яке вийшло сьогодні на Європу по свої стандарти, це і «Київатлантик», це і «Омага Мінералс», всі підприємства сьогодні нарощують темпи, вони практично всі вкладають інвестиції в обладнання, це і вдосконалення, заміна обладнання, це технологічно вже нове обладнання, яке дасть можливість освоїти, покращити якість і, звичайно, освоєння нових видів виробництва цієї продукції, нарощування самих темпів і самого виробництва, і створення, відповідно, нових робочих місць і зростання заробітної плати. Це основне, це червона стрічечка, яка йде, це нарощування виробництва. Тому що тільки нарощення виробництва, тільки виробництво створеного робочі місця, це йде реалізація продукції, яка нарощує валовий продукт, який потім лягає і заробітні платі, і прибутками, і іншими соціальними виплатами у кожну родину. І це є сьогодні основним. Ну, а відповідно, я сказала, один тільки інвестиційний проект, у нас їх реалізується 5, вони по цьому буде реалізовуватися. Звичайно, ми працюємо і над тим, сьогодні мене надзвичайно турбує, і ми почали працювати над нашим агрегатним заводом, тому що сьогодні недопустимо те, що сьогодні там робиться, практично не працюється адміністрація, і треба сьогодні зробити все, щоб зберегти цей завод і наростити ці темпи виробництва, а відновити те, що було, тому що це славилось. Сьогодні надзвичайно болюче питання – це цукровий завод, і подальше ми знову ж таки виступили з цими інвестиційними проектами і працюємо, і все-таки стабілізується ринок цукру, він пішов на зростання, і я думаю, що цей завод буде працювати, він повинен, ми його зберегли. Я дякую сьогодні колективу заводу, тому що в співпраці з ними доходило до того, що були от телефони, тільки якісь рухи починались, набирали самі працівники, мені телефонували, ми зразу вживали відповідних заходів. Нам допоміг цього і губернатор Анатолійович, коли почали вирізати цей завод, я поїхав до нього, він негайно викликав прокуратуру, всіх зобов'язав, що не дай Бог хоч що буде вирішено, тому що знову ж таки я постановив Кабінету Міністрів, який забороняє це робити. Тому завод в нас є, ми тільки сьогодні його
треба подальше зберігати і, звичайно, відновлювати роботу заводу. Це основні, які це, що в нас сьогодні є, на підставі чого вже можна працювати, не водячи. Але, звичайно, і нові інвестиційні проекти, і над цим ми будемо працювати. Ну і що стосується, звичайно, соціального розвитку, тут вже ми, я думаю, що до кінця січня ми запустимо експлуатацію потужний садочок по Піях, де понад 100 дітей сьогодні дошкільного віку, які їздять там і польове, всі інші, ми їх будемо залишати у Піях. Це кошти із державного бюджету, які йшли через бюджет розвитку області нашу, наданий були нам губернатором на будівництво цього садочка, який є. Ми практично теж, я думаю, що до кінця місяця, на початку лютого, здамо в експлуатацію соціальне житло для дітей-сиріт за рахунок коштів нашого депутата Олександра Романовича Ніщенка. Там ще буде зроблено багато, багато вже зроблено, але багато ще буде дороблено. Ми створимо європейські умови для наших, кожна дитина-сирота отримає, яка сьогодні не має житла, це зараз 6, але буде розраховано 10, отримає по кімнаті окремі всіма удобства, які повинні бути. Це, звичайно, зараз виготовляється технічна документація. І знову ж я сподіваюся, що це буде, тому що ми працюємо тісно з нашим депутатом Олександром Романовичем стосовно вкладення, направлення на соціально-економічний розвиток коштів державного бюджету. Ми подали цю суму і, зокрема, хочу сказати, що включені такі об'єкти, які будуть, це зеленький садочок, ми його обов'язково в цьому році впустимо в експлуатацію однозначно, бо сьогодні виготовляється технічна документація. Це, звичайно, Юхни садочок, тому що ми почали працювати, але знову ж таки, я не забираю свою вину, але багато недопрацювань відповідно до будівельної організації і все інше. І я пообіцяла людям, я зобов'язую, що тільки буде затверджений бюджет, перше, що буде це направлені кошти на Юхни, на садочок, з таким, що ми теж до, там, відповідно, може це, якщо це 16 числа буде бюджет, то десь до половини лютого ми повинні діточок уже в школі, тому що багато там зроблено, зовсім трошки залишилось, що ми там зробили школу-садочок, щоб зберегти школу і, звичайно, був для дітей садочок. Це Яхни, теж сама школа-садочок повинна бути, які ми повинні дати своїм діткам, на яким працюємо. Це, звичайно, Груші школа-садочок, які повинні бути. І ремонт школи Пії. Це що саме таке велике, тому що ми хочемо там робити такий навчальний округ, ви знаєте, розбила саме там Піївська зона, то що там великі потужні сільські ради, такі як і Македони, такі як і Груші. І Букринська треба підтягувати, робити. Сьогодні, слава Богу, що Букрин розорюється, люди отримують сьогодні паї, які вже не отримували скільки років, сьогодні повернути це все інше. Нарушується темпи їхнього надходження до бюджету. Якщо ми раніше казали, ви пам'ятаєте, саме проблемна була Букринська сільська рада, ми їй давали на заробітну плату, сьогодні в них йде перевиконання, йде плата за землю, все. І, звичайно, треба ще там відповідно попрацювати, щоб не створення робочих місць. Сьогодні є ще питання відповідно використання своїх надрових потенціалів. Я вже підняла питання, сьогодні напрацюємо. Це використання наших торфяних залежів, принаймні, якщо це не буде сам торф, то там є торфокружки, яку можна реалізувати і вносити як біодобре, органічне добре для наших полів, яке сьогодні край необхідне. Це залежі по Салові, ви знаєте, там і по Вікторовці. Це сьогодні, я звертаю, знову ж будемо дивитися, використання піску і глини. Ну, якоби сьогодні по Ємчі там узаконюється один кар'єр, але знову ж таки він не є комунальною власністю району. Я хочу, щоб ці всі ці питання, які порахували, не були не приватними, а вони були комунальна власність району, щоб вони працювали на громаду району. І це буде обов'язково робити. Залишається питання по ходорою, по базі відпочинку і салів. Це, що ми плануємо зробити для своїх дітей. От дякуючи тому, що ми в тому році забрали свій агроліс, який відносився, ви знаєте, до області, ми створили, знову ж таки, хочу подякувати Анатолію Осиповичу Присяжнюку, про те, що він зайняв таку позицію, нам дозволили зробити з його комунальне підприємство. От сьогодні, звітуючись лісничий цього нашого аграрного комунального підприємства «Миронівський ліс», сказав, що ми за той рік тільки до всіх рівнів бюджетів сплатили 350 тисяч, ми отримали прибуток, ми відновили, посадили 10 гектарів лісу, насадили в тому році. В цьому році ми плануємо і до 50, і знову одним з питанням це озеленення, те, що я казала, будемо не тільки ліси поновлювати, а, звичайно, і робити паркові смуги. Я би, наприклад, в мене теж є таке бажання в Миронівці зробити ще один такий, як парк великий, це, хочу сказати, це на території там в районі
Старого ринку, який був розпоживспілки, і туди от до Піонерські, там на луга, які сьогодні позаростали чагарниками, там можливо висадити фойний красивий ліс, зробити такий великий парк, а він не буде розважальний, але це буде зелене насадження, яке покращить екологію, і, звичайно, це буде принада для нашої Миронівки. Ми обов'язково це зробимо. І наш культурно-просвітницький центр, те, що казали, ми вже почали робити це, вести в експлуатацію, відробити, відремонтувати капітальний ремонт і запущення в експлуатацію нашого кінотеатру в формі 3D сучасними. Хочемо на це 4,5 мільйони повинно бути виділено із бюджету розвитку області, подано нами відділ капіталу вкладень. Я думаю, що ми це доб'ємося, буду принаймні старатися вкладати всі зусилля і в капітальний ремонт нашого самого будинку культури районного, культурно-просвітницького, і, звичайно, музей. Музей, який повинен бути. І це все можна зробити, знову ж кажу, тільки дякуючи нарощуванню темпів виробництва і в сільському господарстві, і в промисловості, і в будівельній галузі, яка практично сьогодні в нас досить на низькому рівні. І, звичайно, це наші дороги. Це дорожні. Зараз іде реформування дорожньої служби обласної комунальної власності. Просто, мабуть, вона буде підпорядкована до району, якби там не було. Сьогодні розподіляються дороги, відповідно, кому вони будуть підпорядковані. Але саме основне, щоб ці дороги, звичайно, експлуатували, щоб ці дороги робився ремонт. Тому що сьогодні, на жаль, багато треба робити, сьогодні вже не говорити про біжучі ремонти, а про капітальні ремонти, про заміну взагалі самого дорожнього покриття, яке сьогодні себе заексплуатувало, тому що будувалось давно, не розраховано було на такі вантажні машини, які сьогодні їдуть. Сьогодні це є проблематичний для таких сіл, як Маслівка, таких сіл, як Владиславка, як Козин. Там дорога вже себе експлуатувала, машини тяжкі їдуть, ми обмежуємо їх швидкість і все робимо, але люди страдають, навіть появляються тріщини в хатах, або ставити шумозахисні забори, які повинні бути. Я знову ж таки готую листи на Укравтодор, буду готувати на прокуратуру, хай займається цим питанням. Це щодо захисту жилих масивів, жилих будинків. І, звичайно, це тротуари, яких сьогодні немає. Те, що я підняла сьогодні на апаратній нараді, у нас немає, візьмемо зеленьке, у нас практично немає тротуару, і люди ходять по проїжджій частині. Обов'язок кожної дорожньої служби забезпечувати будівництво цих тротуарів. Я знову ж таки звернуся у Кравтодор і буду звертатись до обласної прокуратури. Проте наглядова прокуратура, хай, будь ласка, дивляться за цим і створюють всі умови. Тому що в тому році, 13-му році, у нас було 3 наїзди на пішоходів. Хоч там і були тротуари, але знову ж таки дотримання правил безпеки, це освітлення вулиць, яке повинно постійно здійснюватися і вести за ними контроль. Це і розмітки, яких в нас, на жаль, нема на дорогах. Я от скільки їжу, тому що дуже часто їжу в Київ, повертаюся у вечірні часи. І їдеш, якщо ще туман от такий, не знаєш, як тобі їхати, тому що немає. От знову ж таки хочу сказати, наша Кончі-Заспутська ДЕО, дуже хороший керівник, і це не від нього залежить, але саме управління їхнє, скажімо, обласне чи державне, воно не робить цих робіт, немає розмітки на ту саму Маслівку, як їдемо, крім інше. Частину дороги вже освітлюється, як у Масліці сільській голові зробили, так і в Козані, але частини там, де немає населеного пункту, воно не освітлюється і плюс немає розмітки. Через те виникають ці аварійні ситуації. І наїзди на пішоходів, і аварії, і все інше, ДТП. Ми повинні все робити, крім того, що є само собою, але, знаєте, ті, що ми повинні робити, ми повинні зробити. От це все, що сьогодні я поставила цю задачу. Над цим будемо ми працювати в 2014 році. І я сподіваюся, що це в інтересах, перш за все, громади, тому що мені хочеться, щоб, заїжджаючи в кожен населений пункт, їхала по хороших дорогах, вечором, щоб це все освітлювати, щоб були хороші магазини, щоб були зони відпочинку, щоб діти ходили в охайні, гарні садочки, щоб у школі дітки сиділи за нормальними партами, щоб були теж хороші вікна, такі, що ми сьогодні робимо, і щоб більше народжувалось дітей. А для цього, хочу сказати, сьогодні є всі можливості. Сьогодні просто треба не бути байдужими, працювати, тому що сьогодні ті зусилля, які, відповідно яких працює наш президент Віктор Федорович, ті всі його ініціативи, які він ставить перед губернатором, ставить перед головою адміністрацією, ставить перед кабінетом міністрів, сьогодні тільки треба працювати. Але, звичайно, без громади, без хотіння це все в життя втілити неможливо. Але я завжди була вдячна Миронівській громаді, тому що вона мене розуміла. Люди хочуть краще жити, люди вміють краще жити, і люди повинні краще жити. Для цього ми будемо робити все для того, щоб це втілювало життя, і це дійсно так було.
Сьогодні День Соборності та Свободи України. З цієї нагоди у читальному залі районної бібліотеки відбулась тематична година. 22 січня 1919 року в Києві на Софіївській площі відбулись урочисті збори, на яких було проголошено акт злуки українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. З цієї нагоди в читальному залі районної бібліотеки відбувся просвітницький захід. Сьогодні свято в Україні – День Соборності Української землі, Західноукраїнської і Сходу України. Отож, сьогодні ми з вами зібралися, щоб вкотре-вкотре згадати той день, коли живим ланцюгом стояли люди, коли об'єднали нашу Україну в одну сильну велику державу. Отже, соборність була надзвичайно важливою, певною мірою символічною, оскільки об'єднання українських земель було давньою заповітною мрією нашого народу. Східна і західна родина – це нероздільна Україна. День Соборності України – свято, що відзначається щороку в день проголошення акту об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулася 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві. Йому передувало написання 22 січня 1918 року 4-го універсалу Центральної Ради, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. Західноукраїнську Народну Республіку було проголошено в листопаді 1918 року. Процес об'єднання України завершився 22 січня 1919 року. У цей день також прийнято згадувати іншу подію, яка відбулася рівно на рік раніше, 22 січня 1918 року. Прийняття 4-го універсалу Центральної Ради, яким проголошувалася повна незалежність Української Народної Республіки. Сьогодні, після двох десятків років незалежності, проблема соборності України є, на жаль, не менш актуальною. Культурні та ментальні відмінності між українцями Сходу і Заходу існували завжди. Вони отримали назву «синдром збруча». Однак завжди наші співвітчизники прагли єдності. Акт воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки – історичний факт, який показав весилля будь-яких спроб роз'єднати український народ, протиставити українців один проти одного. На полях Першої світової війни відбулося братання українських січових стрільців, що воювали у складі війська Австро-Угорщини та українців-вояків армії Російської імперії. Згодом усвідомлена необхідність єдності змусила українські західні регіони до проголошення самостійності з метою воз'єднання з Українською Народною Республікою. Об'єднавча акція 1919 року залишила глибинний слід в історичній пам'яті українського народу. Свідченням того стали січневі події 1990 року, коли крізь трухляві ідеологічні лищата пам'ять вибухнула енергією інтелігенції і вструнчилась живим ланцюгом, єднаючи Схід і Захід України 21 січня 1990 року. Жителі багатьох населених пунктів по дорозі між Києвом і Львовом утворили живий ланцюг, відзначивши цю історичну дату. Офіційно в Україні День Соборності відзначався в 1999 році. Свято встановлено в Україні, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для створення єдиної Соборної Української Держави. Згідно з указом Президента України про День Соборності України від 21 січня 1999 року, відзначення Дня Соборності, вшанування творців акту злуки – це не тільки зовнішня суспільна потреба, а й наш моральний обов'язок – зберегти світлу пам'ять незліченних жертв, принесених українським народом на алтар незалежності, соборності, державності. Велична свята, моя ти Україно, лише тобі карета і суди. Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Зараз, оцінюючи події минулих часів, загалом і акт злуки українських земель, зокрема, дослідники схиляються до думки, що, незважаючи на те, що цей акт мав певною мірою формальний характер, усе ж таки він відіграв надзвичайно важливу роль на кілька подальших десятиліть, визначивши розвиток і формування політичних сил в Україні. Цієї неділі християни відзначили одне з найвизначніших свят зими – Водохреща. Свято Водохреща, що відзначається 19 січня, має іншу назву – Богоявлення. На відміну від багатьох інших свят, що поєднали традиції народні й церковні, це суто християнське свято. Воно прийшло до нас із запровадженням християнства. Коли Ісусу Христу виповнилось 30 років, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя на річці Йордан. Християнські перекази оповідають, що коли Син Божий виходив із води, небеса розкрились, і в цю мить на плече його опустився голуб. Це був Святий Дух. Звідси пішла традиція хрещення у воді. 19 січня в Миронівському свято-михайлівському храмі, як і в усіх храмах Миронівщини, було велелюдно. Так як віряни збираються досить багато, чин освячення води проходить на вулиці перед церквою. Лунає урочистий спів «Во Йордані хрещусь тобі, Господи», і священник занурює хрест у воду, і з того моменту вода вважається освяченою. В цей день вона набуває цілющих благодатних властивостей. Во Йордані хрещаюшуся тебе, Господи. Очистилися поклонение Твої. Тебе було свидетельствовавши тебе, возлюбленого тя сына именую. Иду, и не голуби. Ваше словесе утверждение, я весь о Христе Божьем, и мир просвящий слава Тебе. Після її освячення благочинний Миронівського району митрофорний протоієрей Андрій Оленин щиро окропив кожного, хто завітав на це красиве урочисте дійство. Сповнене любові до Бога, ближнього, взаєморозуміння між людьми. Обличчя сотень парафіян засяяли теплими привітними посмішками. Отець Андрій привітав присутніх зі святом і побажав щастя і здоров'я та Божої благодаті. Я хочу сказати два слова. По-перше, я хочу привітати вас з великим 12-тим праздником Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа. Це свято, яке називається так, воно так і називалося. Не було там Рождества, хрещення і обрезання в цей період, коли праздновалось. Було свято Богоявлення. Це перша назва свята усього, і святкувалося воно в один день. Це вже з часом. Із-за єретиків було розділено це свято і святкувалося певний період часу, так звані святки. Господь наш Ісус Христос прийшов на землю, будучи Сином Божим, другою особою Пресвятої Тройці, прийшов на землю, прийнявши тіло. Бог явився во плоті, так співається в стихірі. І Господь прийшов на землю, як той обіцяний Месія людству всьому, а обіцяв Бог Адаму і Єві після їхнього гріхопадіння. І ось ми живемо вірою у Спасителя, що прийшов. А іудеї жили і виправдовувались вірою у того, хто прийде. Господь вперше прийшов на землю в образі раба, простої людини, щоб спасти людей. А вдруге Господь прийде з ангелами своїми у всій славі своїй,
щоб судити весь світ. І ось ми у молитві вірою молимося кожен день, що віримо у прихід Господа Ісуса Христа, який прийде судити живих і мертвих, і всі перед ним стануть. В цей день, коли Господу Ісусу Христу виповнилося 30 років, Він прийшов на ріку Йордан до Йоанна Хрестителя, який там проповідував і хрестив в ріці Йордані людей хрещенням покаянням, прийшов прийняти хрещення. Іудеї приходили, і не тільки іудеї, а всі люди приходили до Йоанна Хрестителя, сповідували свої гріхи, каялись і приймали хрещення в ріці Йордана. Частина людей думали, що це є Месія Христос. Але Він заперечував, відкрито і явно говорив, що я не Христос. Я хрещу вас водою, а за мною йде сильніший, якому я недостойний розв'язати ремінь узуття. Він вас хреститиме вогнем і духом. І Господь прийшов на Йордан, не маючи потреби сповідувати гріхи, бо Він був без гріха, щоб прийняти таїнство хрещення. І Він, Іоанн Хреститель, знав, хто прийшов. І Він заперечував, що не ти у мене повинен хреститися, а я у тебе. Але Господь заперечив йому і сказав, що залишбо потрібно виконати правду Божу. І тому Він прийняв хрещення, і коли Він виходив із води, то голуб спустився, Дух Святий у виді голуба спустився над ним, і голос Бога Отця промовив: «Це є Син мій возлюблений, якому моє благовоління». Тому що ми раз у житті приймаємо хрещення. Тому ця вода є особлива. І віруючі люди знають про це. І прибігають до цього засобу. Тому що ми є немічні люди, і ми маємо потребу. Ми хворіємо. Диявол нападає на нас. Ми не можемо себе захистити від диявольської сили. Яким способом? Молитва. Молитва найміцніша наша, слаба. У нас не сильна молитва. Але ми повинні молитися. Ось нам Бог дає і воду. Ми в більшості з води складаємося. Тому дає Бог нам і цю воду святу, яку ми освячуємо, задля того, щоб ми отримували силу Божу, благодать Божу, яка нас освячує, ісціляє, очищає. І не тільки наш, але наші домівки і оселі. Я ще раз вас, дорогі браті і сестри, поздравляю із святом Богоявленням, водохрещам, як його називають в народі. Хай Господь Бог благословить вас йорданською водою, щоб ви були здорові, щоб ви рік дочекали в доброму здоров'ї, і щоб ми ще раз на наступний рік прийшли теж всі і ще більше посвятити воду, подякувати Богові за рік. Бо сьогоднішнім святом і закінчується цикл різдвяних свят. Хай Господь новонароджений, який прийшов до всіх нас і задля нас, задля нашого спасіння, благословить всіх нас миром, щастям, благополуччям, злагодою, Божої помочі вам і милості. Свято вас, дорогі браті і сестри. До речі, усі більш-менш значні церковні свята супроводжуються освяченням води. Уперше людина занурюється у святу воду під час хрещення, зазвичай невдовзі після народження. Таким чином людина оновлюється для майбутнього достойного життя. Свячена на водохреще вода має вживатись наче. Вважається, що саме за цієї умови вона має найбільшу силу. Може виникнути питання, навіщо треба щороку знову і знову освячувати воду. Відповідь досить проста. Світ наш сповнений гріхів, а церква, освячуючи воду, повертає водній стихії первинну чистоту. Щоб свячена вода приносила користь, необхідно дбати про чистоту власних думок і вчинків. І хоча цьогорічне Богоявлення не було відзначене знаменитими хрещенськими морозами, це не зменшило піднесення і святкового настрою. Кожен вірян повертався додому життєдайною водою та вірою у милосердя і благодать, що осяють нам земне життя.
Цього ж дня з нагоди Богоявлення віряни села Потік занурювались в освячену хрещенську воду. 19 січня на водохреще вода набуває цілющих властивостей, тож зануритись сам Бог велів, і той, хто зробив це у потоці в місцевому водоміщі, відчули справжнє свято душі і тіла, підготувались тут до заходу за усіма правилами і вимогами традицій. Заздалегідь було вирубано хрестовидну ополонку, на березі розбито палатку для перевдягання. Прохолодна погода не стала на заваді, зібралось багато людей, жителі потоку і гості майже з усіх сіл району та міста. Їх зі святом прийшла привітати сільський голова села Потік Людмила Анатоліївна Музичка. Сьогодні в нас на водохреще добра традиція в потоках. Приїздять гості, місцеві жителі і наш хор Потічанка при допомозі моральної підтримки благословляють на омоновення, на благословіння Господнє всіх наших добрих людей. Залунала благословена молитва настоятеля Потіцького Спасо-Преображенського храму протоієрея Євгенія Федоровича. Люди молились і, затамувавши подих, спостерігали, як батюшка освячує воду. Заіскрились краплинки води на хресті, запрошуючи на благодатну купель. У святу воду занурився і сам отець Євгеній Федорович, і усі бажаючі, серед них люди різного віку. Молитва Божа огортала тіла і душі Божою благодаттю і в крижаній воді зігрівала любов'ю самого Господа. Впродовж усього заходу митці дарували присутнім чудову новорічно-різдвяну концертну програму. Щедрий вочка до вас, наша мандрівочка, час настав, вишинували вас і свято привітати. Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір вам. Одні чари наливайте, ще до друзів пригощайте, пирогами на лачах, ще й солодкими медами. Одним словом, свято вдалось на славу. Люди окрилені, усміхнені, з розпашілими обличчями, від щирого серця дякували організаторам заходу. Про елементарні правила поведінки на льоду у своєму виступі нагадує начальник Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Київській області Олег Володимирович Масло. Сьогодні ми зустрічаємося з жителями Миронівського району і самої Миронівщини з приводу настання, скажімо так, холодів зимових. Незабаром скує наші ставки крига. Тому що ми бачимо, яка температура, вона то плюсова, то мінусова, то є заморозки, то немає. От, а ставки скує в першу чергу. Як тільки скує ставки, рибалки поспішають на кригу для того, щоб десь отримати задоволення від підлідного лову. От, я хотів би в цьому році застерегти, як і кожного року традиційно, застерегти наших рибалок, виждати ту погоду, поки крига стане надто міцною і товстою, щоб вихід на кригу був самим безпечним, щоб забезпечити і себе, і своїх рідних, близьких, скажімо так, безпекою. Виходячи на кригу, я хотів би нагадати, необхідно простукувати її, наскільки вона міцна. Біля берега провірте товщину криги. Ну, бажано, звісно, я знаю, що мало рибаків цим користується, але було б дуже добре і слушно згадати ту пораду, коли виходиш на кригу, мати з собою яку-то мотузку. Це дуже слушно. Хоча я скажу вам,
ті, хто виходить на Дніпро, ті користуються, а ну теж в більшості своєму, хто користується, хто ні. А на ставочках в більшості люди цим не користуються. Тому хотів би застерегти ще до чого. Рибалки, коли ви ходите на кригу, біля берега залиште, нехай буде, яка то жердина, така немаленька, метрів 5-6, який то кусок мотузки, якась драбина, для того, щоб якщо хтось провалиться на кризі, можна було чимось його врятувати. Я хотів би нагадати, що в пожежній частині, в бойовому чергуванні знаходиться лише один пожежний автомобіль. Давайте ще згадаємо, скільки відстань, яка відстань від Миронівки, від пожежної частини, до вашого населеного пункту. І відповідно будемо знати, скільки хвилин знадобиться пожежному автомобілю добратися до населеного пункту. І чи встигнемо врятувати якусь рибалку. Якщо ви вважаєте, що не встигнемо, якщо час надто великий, то виконайте ті заходи безпеки, принаймні ті, що я вас прошу. Тому що, знаєте, навіть в день сьогодні на ставку чи на якійсь водоймі докликатися про допомогу, покликати якихось людей, ну не так-то просто. Люди на роботі, хтось вдома, хтось не хоче виходити в таку погоду на двір. І тому благання ваше про допомогу може ніхто не почути. Я хотів би побажати вам прекрасного лову, але на товстій кризі. Щоб ми зустрічалися з вами лише з прекрасних подій, щоб ми ніколи не виступали, скажімо, по телебаченню, не застерігали про те, що хтось десь у нас загинув на льоду, на водних об'єктах. Минулого четверга в читальному залі районної бібліотеки відбувся літературно-музичний захід «Тарасова пісня», приурочений до 200-річчя з дня народження Кобзаря. 2014 рік оголошено роком Тараса Григоровича Шевченка. Багато віршів Шевченка стали народними піснями. В репертуарі ансамблю «Чорнобривець» є багато пісень на вірші поета. В рамках літературно-музичного заходу «Тарасова пісня» жіноче тріо Світлана Федорович, Тетяна Лисенко, Ніна Северин виконали пісню «Така її доля». Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її вору, за те, що так щиро вона полюбила, то за ці очі прости сироту, за те, що так щиро. Пісенність поезії Тараса Григоровича Шевченка впадає в очі. Вона органічно входить до літературної майстерності. Поет шовком вишиває по основі української пісні незабутні ліричні рядки. Коли читаєш вірші Шевченка, здається, лунає чистий голос молодої дівчини, що співала і 200 років тому, і співатиме завжди, доки жива Україна. Український композитор Лисенко написав музику більше ніж на 100 творів Кобзаря. Одну з них було виконано для шанувальників творчості поета, які зібрались у читальному залі районної бібліотеки.
Миронівська поетеса Галина Васильівна Щербак продекламувала свої вірші, присвячені Кобзарю. Це пересмертна воля художника, поета Кобзаря. Хотів Тарас так вирвати з неволі, щоб була ще поруч батьківська зоря. Його бажання виконали скоро, і в травні перевезли труну з тілом на Україну, на Чернечу гору, де радо земляка усі зустріли. Як парубка Тараса хоронили, дівчата у сорочках, вишиванках, перед труною йшли і голосили. Тож виконали всі поета забаганки. Згори, яка Тарасовою стала, він споглядати міг Дніпро і кручий, і виросла людей повага не бувала. Поет став на горі володарем могучим. Ідуть люди, люди причащати з до могили, несуть до нього біди і страждання, а він з могили додає їм сили, упевненість, у віру і кохання. В день перепоховання через руки стоїть Тарас, не дивлячись на час, а перед ним Дніпро і степ широкий запрошує поет у гості усіх нас. Нещодавно я також побувала влітку на могилі Тараса Григоровича Шевченка, і ось який з'явився вірш: «Не заросте до генія стежина. Весна буяє в різноквітні трав, а я спішу вклонитися Тарасу. Піднесений і стомлений стояв, нескорений поплічниками часу. Шумить Дніпро велично, як колись, накручу піднімаюся без стоми, іду до нього в гості, як додому. А серце рветься під небесну вись, клоняється пророку простий люд за мудрість слова і любов до волі. Поборники поетової долі йдуть до нього із усіх усюд. Не заросте до генія стежина, Шевченко – проповідник і людина». І ось, передивившись ще раз Тарасову поезію, я бачу, що вона, чого її люблять у всьому світу, чого Тараса Шевченка поважають завжди, тому що його вірші, вони написані ніби сьогодні. Пройшло 200 років, а вони звучать так, як сьогоднішнє сьогодення у нас на кругі нас оточує. Але, читаючи вірші Тараса Григоровича, я чомусь їх співаю. Ось я можу запропонувати вам, дорогенькі мої, пісню, яка, мені здається, що ви зможете її заспівати, поклавши тріо, прозвучить, мені здається, вона непогана. Над Дніпровою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє-риє, яврові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та від вірної дружини, і дружини, і надії, в самотині посивіє. Дніпро берег риє-риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Явор каже: похилюся, та й Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю, та любую пошукаю. Дніпро берег риє-риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Дніпро берег риє-риє. І стоятимуть вічно, незважаючи на лиходіїв, тополі і калина, явор і вішневі сади Тараса Григоровича Шевченка, бо його талант не підвладний часу і смерті. А на завершення заходу квартет Олег Шкриптій, Оксана Присяжненко, Наталія Зікія, Ольга Ляховецька виконав пісню на вірші поета «Зоря моя вечірняя». Зоря моя вечірняя, і на закінчення прогноз погоди від миронівських синоптиків.
На 23-24 січня очікується хмарно з проясненнями. 23 січня місцями невеликий сніг. Температура вночі 11-16, вдень 7-12 морозу. 24 січня без опадів. Температура вночі 14-19, вдень 10-15 морозу. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. На 25-26 січня очікується холодна, без опадів погода. Температура вночі 16-21 морозу, місцями 25, вдень 11-16 морозу. Тож, хай миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Будьте здорові і залишайтеся з нами!